Виставка з фондів нашого музею, а в переважній більшості це є речі, надані для виставки Львівською архідієцезією Римо-католицької церкви. Це є спільна наша виставка. Всі ви знаєте, що починається Великий або Передвеликодній піст. Для християн західного обряду він почнеться завтра, для християн східного обряду через тиждень. Це наша виставка, це є добра нагода для усіх відвідувачів нашого музею побачити священичий одяг, побачити картини, ікони, присвячені біблійним подіям. На самому початку дуже хочу подякувати пану директору і всім працівникам цього музею за цю ідею, щоб показати ці орнати, які, можна так, на жаль, в нашій літургії вже є рідко вживані. Вони були до 1960 року, до Собору Ватиканського II, від нашої літургії. Тепер є інші орнати, але в деяких церквах, костелах ми ще їх вживаємо. Ну і завдяки деяких священників, які хотіли захистити, врятувати ці орнати, і ще маємо їх багато, також тут і на Україні.